Шановні, хвилиночку уваги! Що, дуже приємно привітати всіх наших спортсменів тут, на українській землі. Ми постійно за вами святкували, вся країна вас підтримувала. Дуже приємно, що ви повернулися в нас загально державному заліку. Ми восьмі, але за кількістю медалі шосте. Всіх хочеться поздоровити. Ще раз всіх поздравляю. Слава Україні! Героям слава! Слава спорту! Хочете привітати вас, поздоровити і подякувати. Тому дійсно ми пишаємось, ви наші герої. 46 медалей – це велике досягнення на історичних європейських іграх. Бажаємо вам успіхів, нових перемог у славу України. І будь ласка, вітання і слова подяки вашим батькам, рідним, за те, що вони виховали таких героїв нашої держави. Дякую. Олімпійська і паралімпійська сім'я в перших європейських іграх. Я вибачаю, що може не так голосно, але я хочу подякувати всій нашій команді. Перш за все тим, хто був авангардом і змог здобути ці важливі для нас перемоги. Але ті, хто єднали цю команду, брали участь у 31 дисципліні, ми найсильніші. Ми дійсно довели, що на континентальній першості ми здатні перемагати і... Ще бажаю сказати декілька слів, будь ласка. Спасибо вам большое. Вам дякую. За те, що підтримували нас, за тренера Трюхіна. Спасибо огромное. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Как-то вместе. Це на передодні Олімпійських ігор. Юра!